Хакери, що діють під прикриттям урядів Російської Федерації, КНДР, Ірану, Китаю, націлились на союзників США. І уряди цих країн все частіше звертаються до них для проведення атак. Це випливає зі звіту компанії Microsoft про цифрові загрози. Названі країни все частіше покладаються на злочинні мережі, щоб шпигувати і вести деструктивні дії у країнах, які вони вважають ворожими. Чиновники з національної безпеки та експерти з кібербезпеки Сполучених Штатів вказують на все більш розмиті межі між діями Пекіна чи Кремля, спрямованими на підрив суперників. За приклад, навели роботу хакерів від Ірану, які проникли на ізраїльський сайт знайомства, а потім намагалися продати або отримати викуп за отриману особисту інформацію. Операція мала на меті психологічний тиск на ізраїльтян, а виконавці замовлення заробили собі гроші. Іншим прикладом стала операція, коли російська злочинна мережа проникла у понад півсотні електронних пристроїв, які використовувалися українськими військовими у червні, з метою отримання інформації, яка могла би допомогти Росії вести бойові дії проти України. Слідчі вказують, що у групи не було жодних очевидних фінансових мотивів, окрім платежів, які вони могли отримати з Росії. Відтак це назвали шлюбом за розрахунком, бо уряди можуть збільшити обсяг і ефективність кібератак без додаткових витрат, а злочинцям це відкриває нові шляхи отримання прибутку та обіцяє державний захист. Ми бачимо в кожній із цих країн цю тенденцію до поєднання національної держави та кіберзлочинної діяльності. Наразі немає жодних доказів того, що Росія, Китай та Іран діляться ресурсами один з одним або працюють з тими ж злочинними мережами, сказав Берт. Але він сказав, що зростання використання приватних кібернайманців показує, наскільки далеко підуть противники Америки, щоб створити зброю в інтернеті. Росія зосередила більшу частину своїх кібероперацій на Україні, намагаючись проникнути у військові та урядові системи та поширюючи дезінформацію, покликану підірвати підтримку війни серед своїх союзників. Україна відповіла власними кіберзаходами, включно з тим, що минулого тижня вивела з ладу деякі російські державні ЗМІ. Проте автори матеріалу вказують, що представники Росії – Ірану та Китаю своєю чергою відкидають будь-яку причетність до організації злочинів і груп впливу у кіберпросторі. Ну і тепер до іншого захисту в Європі. Уряд Польщі схвалив міграційну стратегію, яка покликана захистити країну від використання мігрантів у якості зброї. Про ухвалення проєкту повідомив прем'єр Дональд Туск у мережі X. Стратегія визначає, зокрема, право мігрантів на притулок, доступ до ринку праці, доступ до національного і міжнародного захисту, інтеграцію тощо. Міграційна стратегія має на меті запровадити прозорі і безпечні правила імміграції. Ось основні меседжі зі стратегії. Уряд має на меті зупинити нелегальну імміграцію на східному кордоні. Якщо існує загроза дестабілізації країни через наплив іммігрантів, має бути можливість тимчасово та територіально призупинити право приймати заявки про надання притулку. Польща не може дозволити групам нелегальних мігрантів, організованих і контрольованих Росією та Білоруссю, перетинати наш східний кордон під приводом подання заяв на отримання притулку. Ну і зрозуміло, що ці роботи мають бути в комплексі з іншими безпековими заходами, які зараз проводять як Польща, так і, скажімо, Литва, Естонія, Латвія, оскільки вони утворюють єдиний європейський кордон, який має захистити всю Європу від міграційних загроз. Одначе, незрозуміло, чи буде цей новий проєкт впливати на самих українців, які вимушено виїжджають до Польщі або які вже перебувають у Польщі.